У департаменті житлового господарства відзвітували про ряд проведених робіт у минулому році. Для цього у місті діють 8 відповідних програм, що наразі знаходяться на виконанні профільного департаменту. Один із основних напрямків – ремонт житлового фонду, а саме будинків комунальної власності. По видам робіт капітального ремонту в 2019 році ремонт кровлі був виконаний на 224 домах. Это примерно в два раза больше по сравнению с количеством домов в 2018 году. Ремонт фасада был выполнен в капитальном ремонте на 80 домах в 2,2 раза больше по сравнению с 2018 годом. В общей сложности в 2019 году капитальный ремонт был выполнен на 582 домах коммунальной собственности. Більш того, виконувалися різні види поточного ремонту житлових будинків, у тому числі фасадів, вхідних груп та ліфтів. Також проводились роботи з благоустрою прибудинкових територій, як озеленення, так і встановлення дитячих ігрових та спортивних майданчиків. Окрім цього, місто продовжує підтримувати ОСББ, ЖК та ЖБК у рамках відповідної програми. Основні направлення по цій програмі – це проведення текущого ремонту в объеме 17,5 миллиона гривен, работы по капитальному ремонту в объеме 8,2 миллиона гривен. Также выполнялись на условиях софинансирования работы по текущему ремонту внутриквартальных дорог и тротуаров, домов ЖСК ОСМД. В общей сложности было выполнено на 18 домах в объеме 2 миллиона гривен. Значит, ну, также в рамках этой программы у нас производилось приобретение детских и спортивных площадок. В общей сложности 33 комплекта площадок было установлено на домах ЖСК и ОСМД. Також, додає Роман Нехорошков, у рамках програми відшкодування кредитів на енергозберігаючі заходи 16 ОСББ компенсували відсотки з виплатою тіла кредиту. На ці цілі з міського бюджету було виділено більше 1 мільйона гривень. Крім того, за програмою енергозбереження на умовах співфінансування у 5 будинках встановили індивідуальні теплові пункти. У цьому році, наголошує директор департаменту, робота у цьому напрямку продовжуватиметься, у тому числі у рамках співпраці з Державним фондом энергоэффективности. Сейчас отрабатывается механизм того, как будут подаваться заявки для участия в программе этого фонда. Значит, предварительно мы намечаем порядка 120 домов, но это уже коммунальной собственности, не дома ОСМД, которые ранее только рассматривались этим фондом. Значит, и будем проводить на этих домах соответствующие энергосберегающие мероприятия, но в первую очередь это будет касаться установки ЭТП. Там по этому фонду два пакета. Пакет А – это 800 тысяч гривен на объект, и пакет Б – это 8 миллионов на объект. Мы пока готовим свое предложение по пакету А. Мария Соловьева, Александр Иванов, Харьковские известия.